генеральний партнер програми «Формула здоров'я», клініка мікрохірургії ока «Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування. Вітаю вас, шановні телеглядачі, до вашої уваги програма «Формула здоров'я», генеральний партнер програми «Клініка мікрохірургії ока Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі, телефон прямого ефіру 43 39 20. Саме за цим номером ви можете телефонувати нам у студію, ставити свої запитання до нашої гості. Нашу зустріч ми сьогодні вирішили присвятити надзвичайно важливій проблемі. Йододефіцитні стани. Ось про що ми будемо говорити. В першій частині програми мова піде про найпоширеніші захворювання щитоподібної залози у дітей, а у другій частині про те, як запобігти цим захворюванням. І не тільки цим. Мова піде про здоровий спосіб життя. А отже, на мої і ваші запитання сьогодні відповідатиме лікар-ендокринолог Тернопільської міської дитячої поліклініки Надія Зіновіївна Хома. Спершу вже традиційно візитка лікаря. Хома Надія Зіновіївна народилася на Тернопільщині. В 1991 році закінчила Тернопільську середню школу номер 8 із золотою медаллю. 92-98 роки – навчання на лікувальному факультеті в Тернопільському державному медичному інституті. 98-99 роки – інтернатура на базі Тернопільської міської комунальної дитячої лікарні. З 2001 року працює лікарем-ендокринологом Тернопільської міської державної поліклініки. 2002 рік – курси з первинної спеціалізації з дитячої ендокринології у Києві. 2007 рік – передатестаційний цикл з дитячої ендокринології у Львові. Лікар Хома Надія Зіновіївна постійно працює над підвищенням кваліфікації, володіє сертифікатами про участь у роботі науково-практичної конференції «Актуальні проблеми геріатричної ортопедії», міжнародної конференції «Сучасні підходи до діагностики і лікування вузлового зобу», всеукраїнської науково-практичної конференції «Йододефіцитні захворювання щитоподібної залози. Лікувальна тактика», науково-практичної конференції «Ендокринологія в Україні. Організація та надання меддопомоги». Велику увагу приділяє покращенню роботи ендокринологічної служби, особливо профілактичній роботі з раннього виявлення ендокринної патології серед дітей. Доброго вечора, Надія Зіновіївна. Всім доброго вечора, доброго настрою і гарного здоров'я. Отже, сьогодні ми будемо говорити про йододефіцитні стани. Наскільки ця проблема є актуальною сьогодні? Дійсно, та проблема є надзвичайно актуальною. Адже раніше вважалося як? Щитоподібна залоза, наприклад, збільшується для того, аби захопити якомога більше йоду для вироблення йодмісних гормонів. Зараз, і то вже давно, є доведеним, що, наприклад, 25% від усіх анемій, 20% безпліть, 20% депресій є напряму пов'язані з поганою роботою щитоподібної залози внаслідок йододефіциту. Більше того, дефіцит йоду напряму пов'язаний з інтелектуальністю нашою. І тому, наприклад, є такий показник, як IQ. Він на 10-15 пунктів нижчий в школярів від тих діток, які, наприклад, проживають в районах з нормальним забезпеченням по йоду. І це є досить небезпечним, тому що страждає не тільки інтелектуальний, але й професійний потенціал нашої нації, освітній потенціал. І ми повинні думати за майбутнє нашої країни. Проблема йододефіциту – це проблема всієї території України чи частково? Чесно кажучи, зараз доведено йододефіцит практично в усіх регіонах України. На собі відчуває дефіцит йоду практично 70% населення, якщо приблизно в абсолютних цифрах, то більше 15 мільйонів, що є приблизно 1/3 населення України. Більше того, я хочу зауважити, що наша територія є дефіцитною і по селену. Це надзвичайно важливий мікроелемент. І не так давно я читала статтю, яка до мене, яку написала Олена Васильівна Большова, це завідувач кафедри дитячої ендокринної патології, місто Київ, Інститут ендокринології та обміну речовин. І виявляється, що якщо брати групу практично здорових дітей, то в 90% діток спостерігається дефіцит і йоду, і селену, а також інших важливих мікроелементів, таких як кальцій,
цинк і так далі. І також амінокислот. Тому ми якраз сьогодні і говоримо про ці проблеми. Добре. Тепер вже конкретно до практичних речей. Які захворювання щитоподібної залози у дітей в вашій практиці так. сьогодні зустрічаються найчастіше? Найчастіше зустрічається дифузний ендемічний зоб, гіпотиреоз, який буває як вродженим, так і набутим, аутоімунні тироїдити, а також почастішали вузлові форми зобу. І особливо це відчутно після аварії на Чорнобильській атомній станції. Всі ми знаємо, 1986 рік. Більше того, згідно даних літератури, навіть на 20% збільшилася частка онкопатології щитоподібної залози, як в діток, так і в дорослого населення. Розкажете нам про зоб ширше. Найчастіше зустрічається, звичайно, дифузний ендемічний зоб, то є просто дифузне збільшення щитоподібної залози. Коли, наприклад, дитина до мене приходить на огляд, я спочатку візуально, тобто оглядаю шию, і коли бачу збільшену щитоподібну залозу, то вже означає, що то є друга ступінь зобу. Коли ми її на око не бачимо, починаємо оглядати пальпаторно, тобто мацати щитоподібну залозу. І коли за розмірами щитовидка більша дистальної фаланги великого пальця руки, тоді виставляється перша ступінь. Коли менша за розмірами, то нульова ступінь. Але, наприклад, лікувальна тактика подібна. Приблизно до півроку призначаємо препарати йодиду калія. Якщо таке лікування не допомагає, тоді воно може тривати навіть до 2 років. Це вже індивідуально, бо кажуть, що потрібно лікувати не хворобу, а хворого. Індивідуально з лікарем підбираємо, слідкуємо. Угу. Часто пацієнт повинен відвідувати лікаря. Угу. І приходимо до логічного завершення. Такий зоб дуже просто і легко лікується. Зрозуміло. Що таке гіпотиреоз? Гіпотиреоз – це такий синдром, така ситуація, коли йде дефіцит йодомісних гормонів в організмі. Але найчастіше, я не буду вдаватися в складну класифікацію, але так, щоб було зрозуміло і ясно людям. Буває гіпотиреоз, наприклад, вроджений і набутий. Давайте розкажете і про вроджений, і про набутий. Наприклад, як можна розпізнати вроджений гіпотиреоз? Однароджується дитина, і іноді навіть при доношеній вагітності можуть бути в дитинки ознаки недоношеності. Угу. Надмірна маса тіла, більше 3,5 кг при народженні, якась затяжна жовтяниця, бліда суха шкіра, такі щільні набряки на тильних поверхнях кистей, ступнів, напіврозкритий рот, великий язик, великі губи. Дуже часто до мене на консультацію діток рекомендують прийти неврологи. Часто таке висовування язика буває в дітей. Тоді ми перевіряємо обов'язково функціональний стан щитовидки. От, якийсь такий грубий голос, низький тембр при плачі. Батьки то також зауважують. Поганий смоктальний рефлекс, взагалі інші рефлекси можуть бути знижені. От досить багато ознак може педіатра наштовхнути на ознаки. Тобто це ще можна запідозрити в пологовому будинку? Так, можна запідозрити, і саме основне запідозрити вчасно, тому що коли допомога надана, не зволікаючи, тоді практично ніяких наслідків цього захворювання не буде відчутно для організму. Добре, це вроджений, а набутий? Набутий гіпотиреоз. Ви знаєте, кажуть... Розвивається дитинка нормально, все добре. Що має наштовхнути на думку про те, що дитина хвора? Значить, набутий гіпотиреоз найчастіше зустрічається на фоні будь-якої ендокринної патології, чесно кажучи. Але лікарі повинні брати до уваги, наприклад, такі моменти. Навіть педіатри. Визначати стан роботи щитоподібної залози необхідно коли? При різних відставаннях в рості. Наприклад, відстає дитина в рості, є обов'язком перевірити роботу щитовидки. Навіть надмірна маса тіла, 2-3 ступінь, також рекомендовано. А особливо тоді, коли в дитини підвищений артеріальний тиск, коли є так звані стрії або смуги розтягу шкіри, рожевого, багрового кольору, тоді обов'язково також перевіряємо. Коли скарги на якусь постійну депресію, швидку втому, часті головні болі, дитина нібито й відпочиває, але ніяк не може ще в першу половину дня якусь таку відчуває втому, а причин, вроді би, то не
немає таких об'єктивних на те. Тобто індивідуальний підхід до кожного. Зрозуміло. Добре. Шановні телеглядачі, я нагадую вам, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Телефон прямого ефіру 43-39-00. Будь ласка, телефонуйте нам. Сьогодні мова йде про йододефіцитні стани. Надія Зиновівна, чи можна запобігти, власне, вродженій патології? Насамперед, таке практичне питання і практичне побажання. Я би хотіла, щоб всі ті молоді люди, які хочуть народити здорову дитину. І планують завагітніти. Так, і тим більше планують. Ще на тому шляху планування, особливо йодопрофілактика. Коли жінка завагітніла, взагалі загальна рекомендація всім вагітним і весь період годування груддю приймати препарати йодиду калію в відповідних дозах, але бажано пройти обов'язкову консультацію в лікаря для того, щоб визначити, бо є певні стани, коли не можна приймати препаратів йоду. Це і токсичний зоб, наприклад. Це коли вагітна жінка хвора, так? Не тільки, вона може не знати, що вона хвора. То краще прийти на консультацію до лікаря, якщо потрібно отримати обстеження. Так? Так. Треба обстежитись просто дуже-дуже кардинально. Так. Так? Добре. І вроджені патології, як запобігти? Лікування в лікаря, так? А як же? Огляд у лікаря. Якщо є патологія... Вже в дитини? В жінки. Вона якщо є патологія, тоді вона в дорослого лікаря-ендокринолога по місцю проживання лікується. А лікування до чого зводиться ці лікування? До підтримання нормального функціонального стану щитоподібної залози. І навіть якщо на вагітність це не впливає. Це не впливає і народжується абсолютно здорова дитина. Тобто в хворої матері може народитися здорова дитинка, якщо вчасно. А як же? І не тільки при такій патології, при багатьох інших ендокринних патологіях, якщо людина слідкує за собою, народжуються здорові діти, в тому власне, числі. Власне, слідкують за собою. Профілактика вагітних жінок. Як це відбувається? Що потрібно робити? Ми вже визначились, якщо жінка планує завагітніти, вона мусить пройти обстеження, особливо звернути увагу в ендокринолога, бо в нас регіон йододефіцитний. З цим ми зрозуміли далі, що вона робить. І її дають рекомендації. Якщо вона здорова, вона профілактично приймає препарати йоду. Якщо її потрібно лікувати, її лікують. І з певним проміжком часу вона відвідає лікаря для того, аби її перевірити і підкоригувати дози, якщо це потрібно в лікуванні. Чи це означає, що здорова вагітна жінка мусить вживати, наприклад, їжу з великим містом йоду? То є обов'язковим не тільки для вагітних, це в першу чергу, але для всього населення нашого краю. Йодмісні препарати, йодмісні продукти. Це і йодована сіль харчова, наприклад, і салати з морської капусти, і молоко йодоване. І в деяких регіонах України навіть є йодований хліб, йодована вода питтєва і так далі. Добре, йодована сіль. Хочу, щоб ви пояснили мені, відкриваєш мішечок з сіллю. Ну так, ви знаєте, чесно кажучи, йод здатен вивітрюватися, він литка сполука, і тому ми повинні ту сільничку мати обов'язково закритою, так, бажано навіть в темному місці, досолювати навіть перші страви чи наприкінці варіння, тому що, чесно кажучи, якби людина не намагалася харчуватися і слідкувати в плані харчування, то йоду вона може отримати приблизно там 50-80 мікрограм з їдою, що становить приблизно 30-40% від добової потреби. І тому не тільки дітям, а й дорослому населенню, а особливо жінкам, яким потрібно йодовані препарати вживати до глибокої старості, адже не дарма тільки якась патологія молочних залоз, чи то проблеми з органами малого тазу відразу перевіряється робота щитовидки. Тому я закликаю всіх і рекомендую профілактичні прийоми йодованих препаратів, які ми приблизно, як діткам, то рекомендуємо щоквартальний прийом по місяцю. Але, звичайно, ще раз наголошую, що є ситуації, де не можна. Це рідкісні варіанти, але коли не можна приймати препарати йоду, то краще для свого спокою відвідати лікаря, проконсультуватися і бути спокійному в цьому плані. Добре. Ми плавно підходимо до реклами, але перш ніж ми підемо на неї, я би хотіла все-таки уточнити. Профілактика для вагітних, ми визначились. Профілактика інших йододефіцитних захворювань.
Значить, є рекомендовано яка ситуація? Коли, значить, якщо їжа, мама вже народила дитину, так? Якщо мама дитину вже народила, то також до кінця годування груддю, вона, якщо буде приймати йодовані препарати, дитина з молоком отримує свою порцію йоду. Після року часу, десь приблизно до 6 років, потреба майже 90 мікрограм. Але знову ж таки, дуже часто дітей приводять на ті ж самі консультації, тому що оформляють в дитячий садочок, оформляють в школу. Практично майже всіх дітей ми їх бачимо, і кожному індивідуально, я то не втомлююся повторювати на прийомі, хоча буває і по 80, і по 100 чоловік в день, наголошую на індивідуальній профілактиці обов'язково. От, а чесно кажучи, практично причиною якраз всіх ендокринних патологій, всією причиною щитоподібної залози, якраз і є дефіцит йоду в основному. Добре, Надія Зиновна, ви почали говорити про відвідування лікаря, так? Чи це означає, що дитина, мама з дитиною має приходити там умовно рік, два, три до ендокринолога раз в рік, чи як? Ні, від чого це залежить? Такої потреби немає. Чесно кажучи, було би дуже добре, якби навіть кожна дитина була і два рази в рік оглянута лікарем. Це взагалі було би супер. Але такої практичної змоги люди не мають, але достатньо навіть змоги того... Змоги чи бажання? Ну, дехто бажання не має, чесно кажучи, але навіть достатньо, коли при огляді в садочок і в школу, а далі ми по наказу оглядаємо і в п'ятих класах, і в дев'ятих, і потім при поступленні далі. Так що наші діти часто густо оглянуті, ходимо на профогляди в навчальні заклади. Є моменти, коли і в поліклініку до нас от приходять, як часто зараз. Часто до вас мама приводить своєї волі дитину? Не дуже часто. Якщо насправді не дуже часто, більше того, я помітила і дивуюся, що коли навіть виявляється захворювання, хай саме просте, бо зі складними то вже приходять. А якщо навіть той самий ЗОП перша, друга ступінь, то призначаю лікування, і дуже рідко ті діти вертаються назад, тобто звертають увагу. А потім вже пізніше вони починають дивуватися, чому там вузол утворився, чому кіста виросла, чому гіпотиреоз десь взявся ні звідти, вроді би. Це от якраз іде таке байдуже ставлення до свого здоров'я. Нам телефонують з вашого дозволу. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка. А скажіть, наскільки шкідливо забагато йоду в дитячому організмі? Чи можна от перебрати норму і які тоді симптоми? Дякую. Будь ласка. Ви знаєте, є певні безпечні дози йоду. Наприклад, раніше ми в школах приймали антиструмін, то таблеточка мала 1000 мікрограм. Зараз в Україні така максимальна потреба переглянута до 500 мікрограм. Ну, в мене в практиці лише був один випадок, коли мама не послухала, не прислухалася до моїх рекомендацій, звернулася до якогось знахаря, вже не пам'ятаю, в якому-то там селі. Вона не досить того, що пила різні настоянки там по його рекомендаціях, більше того, навіть змащувала шию і якраз перевела стан звичайного зобу другої ступені в тіріотоксикоз. Тому краще, якщо ви будете під наглядом лікаря, повірте, ніякі передозування йоду вам не буде загрожувати. Ви сказали йодована вода. Що це означає? Вживати йодовану воду? Я, чесно кажучи, зараз не звертала увагу просто в супермаркетах, але навіть декілька років тому назад мною любима і професор по ендокринології Надія Васильівна Пасєчко, якраз йшла реклама йодованої води, я просто не знаю, чи вона зараз є в мережі. Треба звернути увагу на це. До чого я веду? Ви пам'ятаєте, ви згадували 86-й рік, страшний для нас рік, для України, і оце додавання в водичку крапельки йоду. Наскільки це було шкідливим чи корисним? Як це? Звичайного такого йоду, як препарату, що ми змащуємо рани там для знезараження, то категорично не використовуємо. Це не той йод, що так, потрібно? Так, це не той йод, що потрібно. Є спеціальні форми, таблетовані препарати йодиду калію в чітко визначені дозі. До чого може призвести отаке вживання йоду? Звичайного того йоду для ранок, капання в водичку? Ну, якраз і може привести до різних патологій, навіть в тому числі тіріотоксикозу, тому що попадають дуже великі дози йоду в організм. Навіть часто ті йодовані сіточки, що роблять, ну, можна з цікавості зробити
раз-два, і наскільки вона швидко зникає і так далі, але часто густо також я особисто не рекомендую. Ще така річ. Часто, коли в дитинки болить горло, мама робить сіточку з йоду. Чи це не шкодить дитині? І наскільки це помічне при захворюванні? Ну, горло, оскільки воно може теж боліти там 1-2 дні, там, якщо ангіна, то не є ангіна, то таке лікування не допоможе. І при ангіні, звичайно... Як допоміжне, це може бути, чи це не потрібно робити? На ділянку горла, де є сама щитовидка, я взагалі-то не рекомендую таких речей робити. Угу. Навіщо експериментувати, якщо ангіну можна вилікувати і без... таких процедур. Краще не ризикувати, тим більше, якщо невідомо, який там стан тієї щитовидки. Розумієте? От. Але, чесно кажучи, якщо ми от якраз правильно підходимо до профілактичних доз і так далі, то наша щитоподібна залоза пропускає всю кров, яка тече в нашому організмі за 17 хвилин. І дійсно є така думка, і вона правильна, що коли в організмі немає йододефіциту, то кров там так якби знезаражується. І в принципі, я якраз не говорила, але помітила, і література так говорить, що коли в організмі все в порядку з йодом, то це дуже добре допомагає працювати якраз нашій імунній системі. Добре. Ви говорили про профілактику інших йододефіцитних захворювань, сказали, що це насамперед має бути корисною йодованою їжа. Що потрібно вживати, в який спосіб, що давати дитинці? Так, та ж сама йодована сіль харчова, про що ми говорили, продукти моря, морська риба, салати з морської капусти. От, ну і цікаве, продукти моря, як відомо, різні. Добре, риба. Якщо ми її обробимо термічно, вона є корисною? Правильно. Якраз, правильно це як? Якраз в другій частині передачі піде мова за правильне харчування. Угу. Тому я, наприклад, сама не маю мікрохвильової печі і не рекомендую її купляти. Тому що ці промені надзвичайно шкідливі, вбивається структура. І бачите, раніше наші бабусі, коли мали печі, коли там те м'ясо, чи їжа просто томилася, а не була перевареною і пережареною, де були збережені багато мікроелементів, ферментів в тому числі, то і здоров'я було набагато краще. Є в нас зараз газова плита, електрична плита. Як обробити рибу так, щоб вона краще запікати в фользі, наприклад. Краще варити на парі, але не пережарювати і не переварювати це все. Зрозуміло. Щиро вдячні. Шановні телеглядачі, я нагадую, що у прямому ефірі програма «Формула здоров'я». Йододефіцитні стани. Сьогодні про це ми говоримо в нашій програмі. Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43-39-00. Приєднуйтесь до нашої розмови. Нагадаю, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії «Ока Медікус». На часі реклама, яку ми розпочинаємо з корисної інформації від лікувально-діагностичного центру «Румет». Сучасна діагностика представляє лікувально-діагностичний центр «Румет-Т». Здоров'я починається з діагностики. Вітаю вас, шановні тернополяни! І вітаю вас з тим, що ми нарешті вступили з вами в весняно-літній сезон. Сезон, коли цвіте зелень, квіти, і ми спостерігаємо на те, що в нашому організмі відбуваються певні зміни. І не завжди ці зміни є приємні. Сьогодні ми з вами поговоримо про алергію. Отже, алергія – це змінена реакція організму людини та тварини до чужорідних речовин. Збудниками алергії являються алергени, переважно білкової природи. Алергени можуть потрапляти в організм людини через або слизові оболонки, або через шкіру. І звичайно, що організм людини виділяє, або імунітет людини виділяє так звані антитіла. Тобто включаються опірно-захисні реакції організму, щоб протидіяти чужорідним речовинам. Головними проявами алергії являються зуд на шкірних покривах, далі почервоніння. Якщо говорити про слизові оболонки, то це набряки. Якщо вчасно не запобігти алергії, це призводить до анафілактичного шоку. Алергію можуть викликати різні чинники. Цвітіння квітів, дерев, продукти харчування, пил, домашній пил, наприклад, також грибки, котрі ми знаємо, що дуже часто перебувають у стінах домівок. Також
тварини, домашні наші улюбленці та ряд інших чинників, котрі нас оточують, в одних людей не викликаючи алергію, а в інших людей постійно спричинюючи різні алергічні реакції. Алергія може бути не лише набутою, а й генетично закладеною реакцією організму. На сьогоднішній день наш лікувально-діагностичний центр здійснює дослідження антитіл до головних збудників алергічні реакції, таких як домашній пил, домашні грибки, шерсть тварин, наших домашніх улюбленців, котрих ми дуже любимо і не завжди через реакції організму можемо ізольовувати, відпускати від нас. Також на цвітіння квітів, на цвітіння рослин, дерев, також ряд харчова повна панель, також педіатричну панель ми пропонуємо. Це визначення антитіл до головних продуктів харчування дітей, а також для того, щоб визначити, зрештою, до якого із чинників в нас є алергічні реакції. Нашими фахівцями сформовані спеціальні алергічні панелі або пакети, де вже згруповані головні чинники алергічних реакцій. І так само варто і зазначити, де занижена вартість самих аналізів, для того, щоб було комфортніше дослідити як себе, так і в цілу свою родину. Шановні тернополяни, запрошуємо вас завітати в наш лікувально-діагностичний центр, оскільки до 1 червня тривають акції щодо дослідження власного здоров'я. Зокрема, варто зазначити, що в нас триває акція 10% на пакетні дослідження на визначення ТОРЧ-інфекцій, оргенітальних інфекцій, хелікобактер, пілорі та онкологію шлунку. Міцного вам здоров'я! Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «РУМЕД-Т». Здоров'я починається з діагностики. Ми продовжуємо програму «Формула здоров'я». Працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43-39-00. Будь ласка, телефонуйте нам, приєднуйтесь до нашої розмови. Нагадаю, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Сьогоднішню зустріч ми присвячуємо найважливішій проблемі – йододефіцитні стани. Ось про що ми говорили у першій частині нашої програми. Власне, про найпоширеніші захворювання щитоподібної залози у дітей. А у другій частині ми поговоримо про те, як запобігти цим захворюванням і не тільки цим. Мова піде про те, як бути здоровим. Ми будемо говорити про здоровий спосіб життя. У нас у студії лікар-ендокринолог Тернопільської міської дитячої поліклініки Надія Зиновіївна Хома. Ще раз нагадую, телефонуйте нам 43-39-00, ставте свої запитання до нашої гості. Ми з задоволенням будемо відповідати на них, так? Надія Зиновіївна, що таке здоров'я? За визначенням ВОЗ, здоров'я – це стан повного фізичного, соціального і психологічного благополуччя, а не лише відсутність захворювань чи фізичних дефектів. Але, чесно кажучи, згідно статистики, лише 5% людей здатні робити все для того, аби бути здоровим. Інша частина, 95%, вони хочуть бути, звичайно, здоровими, але привикли все життя жити в своє задоволення, і більшу половину свого життя лікуватися. Але щоб бути здоровим, ми повинні в першу чергу розуміти про ті причини, які ведуть до нашого нездоров'я. І я от зараз якраз згадала вислів видатного нашого науковця, медика, хірурга Миколи Амосова, людину, яку знає цілий світ, і його слова, що є три причини, самих основних, які ведуть до проблем зі здоров'ям. Це лінь, на першому місці скупість і наша нерозумність. І якраз ми сьогодні зібралися, аби поговорити, як бути саме мудрими. Не лінивим, не скупим, так. І розумним. І розумним. Мені так сподобалось, як ви сказали у перерві, що здоровим бути модно. Так. Будь ласка, розвиньте цю тему. Що означає здоровим бути модно? Ну, бачите, дехто каже, що здоров'я – це ще не все, але повірте, все інше без нього – абсолютно ніщо. І ще раз наголошую, оті причини, хочу на них детальніше зупинитися, виявляється, на першому місці стоїть психологія. І буквально позавчора, а можливо навіть і вчора, був у мене пацієнт, я його так запам'ятала, і можливо навіть коли-небудь і зустріну ще в житті. Це наш юний тернополянин, йому 17 років.
Але він має 111 кілограм. Інша дитина, можливо, би комплексувала всяке, а він веселий, щасливий, каже, я здоровий. Я так з ним розговорилася. І виявляється, він буде поступати вчитися в приватний заклад в Польщу на сімейного психолога. І я кажу, дитино, ти подолав одну з самих основних причин, які ведуть якраз до нездоров'я, до проблем. Це виявляється психологія. Бо ми повинні бути налаштовані на позитив і в плані здоров'я, на довге, здорове і щасливе життя. Це є саме основне. На другому місці виявляється вода. Від якості води, бо ще Луї Пастер говорив, що 80% наших захворювань ми випиваємо. Але то, що коли було, напевно, на даному етапі це набагато більший відсоток. Не можу не згадати факту, коли воду з Одеси направили на обстеження в одну з ізраїльських лабораторій, то прийшло заключення, що вона є технічно непридатною. Тобто зараз людина думає навіть, яку бензину купити для своєї автівки, а може випити що завгодно, і кока-колу, і різні інші фарбовані газовані напої, і недоброї якості соки, які нібито написані, що вони 100% натуральні. От над тим треба думати, бо все в природі, від найдрібнішої комашки до найбільшої тваринки, п'є лише воду. А людина не задумується, вона може пити будь-що. Води, коли я спілкуюся з людьми, дехто не п'є взагалі, а дехто, якщо і п'є, то склянку дві. Виявляється, що не тільки якість води має велике значення. Давайте про це ми поговоримо докладніше. Я хотіла повернутися до моди. Ми любимо гарно одягатися, гарно виглядати, мати гарні речі, гарне авто, помешкання. Це модно. Так. А бути здоровим. Мусить бути модно. Як цього досягти? Як народитися здоровим і як жити здоровим? Надізною. Ну, як народитися? Для цього повинні подбати наші батьки, наші першу мама чергу, і тато. Тому що, я якраз от за причини говорю, їх є не так багато, приблизно 12, і серед них, наприклад, шкідливі звички. Як може народитися здорова дитина в дівчини, яка хоче бути майбутньою мамою, яка палить? Або так само і в чоловіка, я вже не кажу там за цигарки, а зараз і наркотики, і алкогольні напої, а це надзвичайно шкідливо для плоду майбутнього. Жінка – це тієї циклітини, які закладені ще навіть до народження. В чоловіка питання легше, йому достатньо 3 місяці, півроку попрацювати над собою, позбутися тих шкідливих звичок і все добре. А з жінкою складніше все життя. Я хочу уточнити. Зараз модно, знову таки кажу, модно, молодих пар, за півроку до бажаної вагітності не вживати алкоголь, не палити, вживати гарну натуральну їжу, тобто дотримуватися здорового способу життя. Чи цього часу достатньо для того, щоб народилася здорова дитина? Ви сказали, чоловікові достатньо 3 місяці. Залишимося, так пише література, але півроку буде краще. Прекрасно. Жінка. Чи це достатньо для матері? Для матері недостатньо, тому що яйцеклітини є закладені ще до народження, і всі ті токсичні впливи, які зазнає жінка протягом від раннього дитинства і до дітородного, наприклад, періоду, всі, на всіх їх реагує якраз ота яйцеклітина. Так що, дівчата, будьте обережними в плані своїх не тільки шкідливих звичок, а взагалі способу життя. Бо своїм прикладом не тільки народилася дитина, це ще далеко не все, її ще потрібно виховати. І своїм власним прикладом ми повинні їй показати, як бути здоровим. Тому що кажуть, що спадковість, між іншим, також впливає на наші захворювання, але не так вже й багато тих спадкових захворювань. Чесно кажучи, то є, скоріше всього, можна навіть сказати таке, що це є неправильний, успадкований, неправильний спосіб життя наших батьків. І якраз сьогодні ми для того зібралися, щоб хоч трошки проговорити про правильний спосіб. Добре. Півроку
оздоровлюємось всякий рівень. Що потрібно робити в психологічному плані, щоб народилася дитина здорова? Ото перше, що ви назвали. Так? Психологічне здоров'я. Так, насамперед потрібно бути спокійним, абсолютно. Працювати своєю духовністю. Угу. От, позбутися таких моментів, як злість, заздрість. Кажуть, от я коли була набагато молодшою, ще мені дуже подобався вислів там «заздрю тобі білою заздрістю». Заздрість є вона, якщо є, то вона вже є. Кольору. Так, краще говорити «я дуже рада за тебе». Угу. Тобто ніякого гніву, ніякої ненависті і так далі. Бо повірте, знову ж таки, за даними деякої літератури, навіть вже ті чинники можуть викликати навіть онкопатології. То є досить серйозно. Добре. Що повинна читати молода пара, що вона повинна дивитися, чи треба біля комп'ютера затримуватися, тобто отакі речі. Ви знаєте, кажуть, що, наприклад, не можна за комп'ютером їсти. Ми собі можемо уявити, що вже на нашу їжу це промінення наскільки шкідливе, то наскільки ще більш шкідливим воно є для нас. Але є просто певна робота, яка змушує бути за комп'ютером. В такому плані, але то вже не сьогоднішньої теми конкретна розмова, є певні захисти, де ми можемо захиститися від тих електромагнітних коливань, які мають глибоку руйнівну дію на на клітини нашого організму. І вони досить дієві. Такі захисти є також і на мобільні телефони, на ноутбуки, далі, телевізори і так далі. Книги, виставки, фільми, вистави. Потрібно відвідувати, але бажано, ясно, не агресивну музику. От кажуть навіть в плані тієї ж води, що структурує воду. Слова любові, вдячності, турботи про іншого. А та ж сама рок-музика, вона деструктурує. Краще включити класичну музику. Бах, угу. Бетховен, Моцарт. От таким чином. Молитва так само досить допомагає. І на наше загальне самопочуття. Тобто шукати гармонію. Так, гармонію батькам. В собі, так? Обов'язково. Це і в собі гармонію, і гармонію з природою. Як народитися здоровим, як жити здоровим? Це вже більш таке практичне питання. Ми почали говорити за воду. Виявляється, людина народжується 90% з води. І весь її процес життя – це процес висихання. Для нашої, якщо пояснити людям, щоб було більш доступно зрозуміло, як бути здоровими, ми повинні зрозуміти, з чого ж ми складаємося. Виявляється, ми сьогодні говоримо за, я як ендокринолог, є так звана ендокринна система в організмі, серцево-судинна, опорно-рухова, лімфатична, центральна нервова система. Таких систем нараховується 12. Кожна система складається з органів, органи з тканин, а тканинки з клітин. І от якщо б ми знали, що потрібно для нашої клітини, ми точно будемо здоровими. А для тої клітини потрібно дуже мало. Я люблю пояснювати людям, які не мають медичної освіти, от уявіть собі акваріум з рибками, угу. Де рибки – наші клітинки. Ще учень першого класу відповість, що для тих рибок потрібно. Їм потрібна чиста вода. Ми повинні періодично прибирати цей акваріум, якщо там заводяться шкідливі організми, подбати, аби їх не було. Ми повинні погодувати цих рибок і їм необхідний кисень. Точно так само ми повинні і до наших клітинок відноситися. Ми повинні напоїти клітинку чистою, хорошої якості водою. І мається на увазі не тільки певної якості вода, але й певної кількості. Бо є певний розрахунок, певна потреба води для кожного організму, від новонародженого і до похилого віку. Це 30 мл на кілограм маси на добу. І ми повинні пити правильно, бо виявляється, що для нашого здоров'я потрібна слаболужна вода, а в нашому шлунку pH 2,0. Тобто воду повинні ми пити півгодини до їди, так як зрештою, наприклад, на бутилці Моршинської написано. Півгодини до їди і півтори-дві години після їди. А неправильним є тоді, коли деколи питають дітей, мами кажуть, що ті діти навіть і суп, і борщ запивають водою. То є неправильним. Після їжі допускається вживати кислі напої. Тобто чай можна пити після їди, підкислену лимоном навіть воду, от, але не лужні напої. Лужна вода потрібна, тому що виявляється, що саме в лужному середовищі якраз не розвиваються хвороботворні бактерії. Це некомфортне середовище для вірусів, для грибків, для паразитів.
Надіюся, ну, можна пити кип'яченого? Ну, це все відносно. Бачите, в нашій воді, яка тече з крана, є хлорка. І це навіть відчутно на запах. А коли хлорку прокип'ятити, вона переходить практично в 11 токсичних сполук. І якщо вже людина не має змоги кращої води собі придбати, то перед тим, як її до кипіння довести, потрібно хоча б відстояти майже до доби в широкій емальованій каструлі і навіть час від часу за годинникою стрілкою її заколотити, аби та хлорка мала змогу випаруватися. Але кип'ячена вода, вона є мертва вода, вона не має доброї структури. То є такий спосіб, як заморожування і розморожування води. Сирої води. Сирої води. Можна навіть і кип'яченої, зрештою, ну, якщо ми її довели до кип'ятіння, от така заморозка дає... Добре, кип'ячену воді... заморозили, розморозили, вона все одно мертва? Ні, вона якраз заморожування надає правильну структуру воді. Тобто але можна її кип'ячену рекомендують, воду? Так, але її рекомендують випивати, ну, приблизно до 8 годин після розморожування, бо тоді також та структура вже втрачається помаленьку. Добре, сиру воду ми заморозили, розморозили. Правда, рекомендують розморожувати не зовсім до кінця, ну, а так, десь такої форми, як куряче яйце, так злити акуратно. І таку воду, наприклад, також можна вживати. 8. Ну, рекомендують, так. Протягом 8 годин. Добре. Так, про воду ми з вами поговорили. Ми не поговорили, знаєте, про що? Причини проблем зі здоров'ям. Чому ми хворіємо? Ну, от якраз помаленьку ми так і рухаємося. Однією з основних причин – вода. На наступному місці – наше харчування. Тому що також кажуть, мені той вислів досить сподобався, що в супермаркет бажано не заходити на голодний шлунок, бо тоді людина інстинктивно може накидати цілу корзину досить таки продуктів, які не несуть користі. Угу. Тобто, коли ми продукт беремо, бажано би подивитися принаймні на терміни зберігання, на те, наскільки він нафарширований стабілізаторами, емульгаторами, консервантами і так далі. Якщо там вже отих є більше 10, краще такого продукту взагалі не брати. Ну і харчуватися треба правильно, не так один раз в день, два рази на день, а принаймні, особливо для дітей, це п'ятиразове харчування в ідеальному варіанті. Сніданок, обід, вечеря. Другий сніданок, підвечірок. Я рекомендую, ми вже сьогодні говорили, що 90% дітей потерпає від дефіциту білка мікроелементів. Угу. Ми повинні думати не про те, як та їжа гарно виглядає, чи наскільки вона смачна, чи як гарно вона пахне. А ми повинні подумати, що з цієї їжі, яку користь, якраз візьме наша клітина. А нашій клітинці кожного божого дня потрібен будівельний матеріал. Що це таке? Це якраз і є певний набір амінокислот, це є вітаміни, мікроелементи, ненасичені жирні кислоти, ферменти. От якраз ми сьогодні говорили, що в тій перевареній, пережареній їжі є недостатня кількість ферментів, причому рослинних. Салат, коли ми прийдемо в ресторан чи в кафе, нам подають першим, для того, щоб ми наситилися ферментами, щоб потім, коли попаде кусочок риби чи м'яса, вона буде мати змогу добре перетравитися і бути засвоєною. А в нас все навпаки. Води вживаємо мало, дитина прибігає з двору деколи і починає відразу їсти. Та спочатку, навіть ті, які приходять з проблемною вагою, та спочатку потрібно випити горнятку води, та за 20-30 хвилин сісти до столу, та з'їсти салат, і правильно їсти треба, не так швидко. Яку кількість води має випивати дитина? Залежно від ваги. 30 мл на кілограм маси. Наприклад, 50 кг – це якраз 1,5 літра води. 70 кг – 2 літри води. 80? І, відповідно, 2, більше. 400, 2,5. Дорослий чоловік. Ну, звичайно, та кількість скільки води… Скільки має випивати? Наприклад, 100 кілограм, 3 літра води. Угу. І та кількість може коливатися, наприклад, від того, яка погода зимою, менше хочеться, звичайно, пити, але бажано ту норму випивати. Угу. А літом деколи буває, що людина і більше може випити. Добре. Яку загрозу організму людини несуть паразити? Ви знаєте, паразити, вони не хочуть нас знищити. Вони навіть дуже раді, що ми в них є. Вони нас просто використовують для свого життя. Саме слово «паразит» означає, що ця людина, ця істота
паразитує, тобто вона якраз нас використовує. А в якому плані? Є паразити, які навіть пожирають наші власні клітинки. А нам що залишає? І якраз у той будівельний матеріал, який призначений нам. От бувають такі речі, що дитина відстає в тому ж самому рості, наприклад, має малу масу тіла, часті головні болі, якась шкіра суха, така бліда і так далі. Тобто деколи я можу зробити висновок, що паразити є навіть без додаткових обстежень. Це видно і так. Обкладені язики, неприємний запах з рота, періодичні болі в животі, особливо в ділянці пупка і так далі. Таких ознак дуже-дуже багато. Причому то є досить серйозна ситуація, бо паразити, вони здатні жити практично в кожному органі нашого організму. Навіть в очах, і в мозку, і в серці, і в легенях, і певні як шкірні форми. Як почиститись від паразитів? Особисто я це говорю відверто, рекомендую лише рослинні препарати, які мають цілеспрямовану протипаразитарну дію. Тому що мені розказували... І в аптеці їх треба придбати обов'язково? Бажано, так. Є аптечні форми, можна їх знайти. Угу. Ну, ми не займаємося рекламою тут, аж ніяк. Ми рекламуємо, так, але є аптечні форми, так, угу. Можна використовувати, особливо хотіти, мати бажання то зробити. Бо дехто, знаєте, мені, наприклад, знайомий педіатр розказує так, що приходимо додому, а так ніби в операційну. Відразу бахіли дають, відразу руки треба помити антисептиком, допіру тільки пропустять до дитини і так далі. Але маючи навіть таку стерильну чистоту вдома, ми не можемо себе убезпечити від цих, не тільки від паразитів, а від бактерій, від вірусів. А дитину захистити від зовнішнього середовища, як такий спосіб можна? Ну, дивіться. Це означає, що дитина повинна в операційній все життя жити? Так, вдома ми будемо зберігати, вийдемо гуляти. Десь якась гарна сонячна літня погода, угу. Проїхала машина, пилюка. І ми інфікувалися. Чи якась вдома кішка, собака, якщо ми з домашніми тваринами також. І більше того, дивує те, що з домашніми тваринами люди серйозніше до них відносяться, ніж до власних рідних дітей. Тому що їм роблять профілактику протипаразитарну, а дітям ніяк руки не доходять. Але не тільки за дітей треба дбати, за себе особисто також. Бо, я от говорю, приходять ті діти отакі от з такою клінікою, і що можна призначити? Можна призначити ті ж самі вітаміни, мікроелементи або їхні комплекси, але повірте, якщо є паразити, вони в першу чергу саму необхідну кількість для них от тої собі. Поживи, яка належить нам, заберуть тобто собі. Чиститись обов'язково. А нам потрібно, лишать лише яди і токсини. Добре, почистили організм, а далі? А далі ми якраз повинні подбати за той будівельний матеріал для наших клітинок. Це хороші, бажано знову ж таки, не синтетичні вітаміни. Угу. Зараз і в аптечній мережі спокійно можна знайти досить хороші натуральні вітаміно-мінеральні комплекси. Можна знайти хороші амінокислотні комплекси. Тому що я вже сьогодні говорила, в 90% дітей йде дефіцит насамперед білка і найбільш необхідних мікроелементів, таких як йод, кальцій, селен, цинк. Угу. От певними курсами. Якщо за йод, це достатньо раз на квартал. Селен так само раз на квартал у відповідному дозуванні попити. Найбільша потреба в організмі – це в кальції. І якщо є дефіцит кальцію, то приблизно до 150 проблем зі здоров'ям може виникнути. От на згадку мені прийшов випадок з моєю сусідкою, коли вона скаржилася мого віку практично на болі в серці, швидку втому і пройшла всі обстеження. І в неї заключення таке, що дефіцит кальцію і гіпоксія міокарду. Вона на роботу їздила на таксі туди-сюди, туди-сюди, стала ходити пішки, звернула увагу на правильний спосіб життя. І все пройшло. Нам телефонують. Ми слухаємо вас. Доброго вечора. Ваше запитання. Добрий вечір вам. Я до пані лікарки маю таке запитання. Ось вона говорила, що у дитини може бути неприємний ротик запах, а може бути болі коло пупчика. Бо мусина буде чарні. І от з цим ми стикаємося. В нього неприємний ротик запах, в нього болі коло пупчика. Що можна прийняти від паразитів, щоб це профілактика? Я не почула тільки скільки років дитині. Скільки років дитині? Дитині буде 5 років. 5 років. Буде. Ну, я так розумію, що, напевно, і більше є скарг по здоров'ю. Там, напевно, і з апетитом все не гаразд, і, можливо, і з ростом так само, і так далі. Що ми можемо порекомендувати?
Не знаю, чи я можу їх відразу так називати, препарати і всяке, напевно, бажано ні, тому що треба знати, так, треба знати, які саме навіть паразити, тому що є паразити різні. Якщо навіть здати кал, ми повинні бути того свідомі. Наприклад, аскарида дає яйце приблизно раз в 3 тижні, так? Угу. От. І ми можемо не потрапити в той щасливий момент, щоб виявити, так? Потім є паразити, які взагалі не живуть, наприклад, в кишечнику, а в нас вони поширені досить сильно. Наприклад, шистосома, якою можна заразитися в річці. Дерофілярія, яка передається через укуси комарів. Чистити таку дитину потрібно? Обов'язково. Але це призначить лікар? Це призначить лікар. В першу чергу це дорога до педіатра. Це робота педіатрів. І потрібно призначити правильно і підготуватися до здачі аналізу. Принаймні, хоча б правильно здати той аналіз калу. А правильно, я особисто рекомендую декілька днів, принаймні, хоча б декілька днів до тижня часу поприймати жовчогінні препарати. І знову ж таки, наприклад, холосаз особисто мені подобається. І тоді вже здавати кал. Його треба здати правильно, свіжий, теплий, з декількох місць взяти і навіть декілька днів підряд занести. На визначення лямблій, наприклад. Але є багато інших методів, де здають кров на визначення антитіл до певних видів паразитів. Але по великому рахунку ми повинні бути свідомими, що не потрібно тратити часу, нервів, грошей на ті аналізи. Просто два рази обов'язково, а діткам до 10 років, моя порада навіть до 3 разів в рік, на протипаразитарні рослинні комплекси приймати. І то, а рослинні комплекси приймаються довготривало. Це не день, не 3 і не 5, а мінімум 24-25 днів, а то й до місяця часу. Радитись з лікарем. Так, так, обов'язково. Добре, добігає кінця наша зустріч. Маєте бажання звернутися до телеглядачів? Ну, я як лікар всім бажаю здоров'я. Всім бажаю мудрості, насамперед, будете мудрими, будете здоровими, успіхів в житті, ну і, як люблять говорити ендокринологи, гармонії гормонів. Дякую вам. Нагадаю телеглядачам, що генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Дякую вам за увагу до нашої програми і пропоную формулу здоров'я. Здоров'я – фізичне і духовне. Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Партнер програми – медичний центр «Віасан». Найсучасніші методи діагностики та лікування.